Пожелаю здоровья, товарищи офицеры. Пожелаю здоровья, товарищ генерал. Вильно. Вильно. Мої бойові друзі, о 8 годині 30 хвилин відбулася спроба захоплення командування військово-морських сил, командного пункту військово-морських сил, керівного складу з метою дестабілізації обстановки, порушення системи управління військово-морськими силами України. Командири військових частин знаходяться на зв'язку, виконують легітимно поставлені їм завдання. Командири військових частин всі готові до виконання покладених завдань. Я хочу подякувати всьому особовому складу за проявлену мужність, витримку і, саме головне, не спровокування ситуації, яка потягнула б за собою життя та здоров'я особового складу. Це говорить про те, що ми на правильному шляху, і загрози для населення Севастополя, Автономної Республіки Крим, офіцери, особовий склад військово-морських сил не уявляють. Я хотів би ще раз звернути увагу особового складу. Наша головна задача – це забезпечити стабільність в межах військових містечок, пунктів постійної дислокації. Ситуація керована. Тому, відповідно до указу президента України номер 227/2014 від 2 березня, капітан 3-го рангу Березовський звільнений з лав Збройних сил України. Проти нього Генеральною прокуратурою порушено кримінальне провадження. Відповідно до цього, всі накази, які видаються щодо застосування сил, накази щодо прийняття рішень по обстановці, яка склалася, з мого командного пункту, який знаходиться на штатному місці. Я знаходжусь на командному пункті, управляю обстановкою і ситуацією, яка склалася. Я хотів би ще раз звернути увагу до ваших дружин, ваших сімей, батьків. Нема від нас ніякої загрози. Ми нікому не загрожуємо. Ми залишаємося відданими присязі народу України, виконуємо свій конституційний обов'язок. Питання щодо переприйняття присяги не стоїть. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил контр-адмірал Гайдук. Честь маю. Прекрасно, наскільки віддано, я служив, служу на дійсний час.
діючої владі. По собі особисто від від Республіки Крим ми представляємо владу діючого президента Віктора Януковича. Ті, хто вважають, що дана влада не існує, мають особисту думку і продовжує її мати. Ніхто тут нікого не зарікає. Ті, хто вважає, що уряд, який зараз є діючим, також. Це було спровоковано іншими сторонами для того, щоб всіх нас зіткнути лбами друг з другом. Я дуже дякую вам всім, що до останнього часу, до останньої хвилини, до прийняття мною такого рішення, ми виконували і робили все разом. На сьогоднішній час те, що зроблено мною, підтверджує такі ж самі думки і такі ж самі питання у єдності єдиних військово-морських сил. На сьогоднішній час питання щодо флоту Автономної Республіки Крим стає в тому ж складі військово-морські сили, залишаються з такою ж назвою, з таким же точним складом сил. Забезпеченням підвищеним, яка гарантується зарплата на рівні Чорноморського флоту Російської Федерації. І це ви маєте відчути прямо на цьому тижні, ті, хто виявлять бажання. Всі підрозділи, які знаходяться в берегових структурах, також залишаються в тих же берегових структурах і в тих же містах постійної дислокації з виконанням тих же самих завдань. Питання, що стоїть, це забезпечення даних кораблів по всім номенклатурам, які існують на сьогоднішній час, вже вирішено. Гроші повністю на сьогоднішній час і всі ресурси, які потрібно, вже визначені. Але остаточно ви потребують тільки одного – це уточнення відомості і забезпечення. І зараз вся влада Криму готова з сьогоднішнього дня розпочати подання всіх видів забезпечення, фактично це не пусті слова, на кораблі та частини військово-морських сил. Тому стосовно питання України, не є питання її розділу і відокремлення. Ми всі є в єдиній країні, на сьогоднішній час все, що робиться в даних питаннях, це є робота деяких проявів, течій і політичних напрямків. Тому вважаю вас всіх бойовими друзями по теперішній час бачення тої влади, яка зараз віддає накази, і ті накази, які віддавались мені особисто в останні хвилини, бачили ті військовослужбовці, які знаходилися рядом зі мною. Я відверто говорю, що в останній час я відмовився віддавати накази командирам відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу щодо застосування зброї. Тому мною було прийнято рішення з метою зменшення накалу даної обстановки всю стрілкову зброю, яка є, яка може привести до випадкових стрільб, до випадкових дій, здати на склади. Ніхто не може себе запевнити в тому, що з великої кількості людей одна особа, яка може повністю спровокувати і дати можливість підняти дане питання. Це був мій вибір, і я на сьогоднішній час закликаю вас приєднатися до моєго вибору, стати до складу Військово-морських сил Криму і продовжити службу під державним прапором України і з відповідними знаками і формами. Ніяких питань стосовно переміщення сімей і військовослужбовців, які зараз знаходяться у військово-морських силах, не стоїть. Вони продовжують виконувати всі завдання на штатних посадах і на своїх штатних розписах. Для чого потрібно провести роботу з нашим фінансово-економічним управлінням для обезпечення охорони і безпеки граждан, які знаходяться в даній структурі і в даному регіоні, і продовжити нести службу так же відверто і чесно, як і у себе ми зараз всі разом. До цього рішення на сьогоднішній час
проявили вияв приєднання до Криму, Ніколаївська область, Херсонська область, Запорізька область. І зараз продовжуються ці питання і переговори. Значить, я ще раз нагадую всім, у кожного є своя думка. Я готовий співпрацювати кожним із вас і продовжити роботу в даному напрямку. Дякую всім за службу. Час нас розсудить. Я можу сказати, що всі мої дії, які проводились мною і проводяться на дійсний час, пов'язані тільки на одне – на стабілізацію обстановки в даному регіоні, виконання завдань поставлених і продовжити виконання їх в майбутньому. Готовий до співпраці з кожним. Всі тонкощі обстановок і деяких питань готов провести особисту бесіду з кожним. Тому вважаю за доцільне дати час кожному з вас продумати дане питання, як ви скажете, визначитесь, на який термін, для того, щоб я потім прибув ще раз і переговорив з кожним, або ви прибули до мене, хто бажає, я переговорю з вами. Честь маю. Товарищі офіцери, у кого є запитання, чи може хто хоче висловити свою думку? Будь ласка. З написом «Нічні вовки Севастополя» і в козацьких тюбетєчках. Так, з Краснодарського оборони Севастополя. Ні, вони не з Севастополя. Тому що один із них промовився, що він бував у Чечні. Тільки воював проти чеченців. У нас дуже багато питань з цього приводу, я не буду їх коментувати. І хто вас супроводжує зі зброєю? Це Служба безпеки Криму. Очолює її всім, якого ви знаєте. А на якій підставі прийшли на територію України, на територію української військової частини, невідомі, військова частина є на території Криму, яка знаходиться тут і підлягає юриспруденції. Я прошу ще раз не задавати провокаційних питань для тих, хто дуже хоче знати всі тонкощі, я готовий особисто з вами розмовляти. Ще, будь ласка, питання, товаришого офіцера, або хто... Заступник команди «Обунда» військово-морських сил України, капітан першого ранга «Ізотов» Валерій Вікторович. Уважаемые офицеры и уже теперь снова боевые друзья. Вот. Сегодня, как нам, когда-то ветеранам, в 93-м году, когда только было становление военно-морских сил Украины, и было не так просто все это осуществлять, вот, когда шло давление со стороны России, ну, слава богу, не такое агрессивное и военное, ну, со всех сторон. Вот. Я все эти дни очень переживал, выстоите ли вы или нет. Сегодня я с утра вместе с вами, потому что я не мог сидеть на месте, я, слава богу, сегодня вместе с казаками просочился сюда. Вот. И я просто восхищен вами, вашей стойкостью, вашим умением держать удар и все силы и эмоции накопить в себе. Еще раз подтвердили мы, что мы цивилизованные люди, офицеры высокого звания, выслушали все стороны. Сегодня перед вами стоит выбор. Или, не буду говорить какой, все понимают. Сегодня на вас смотрит вся Украина. Потому что Севастополь всегда был очагом розжига міжнаціональної розні між Росією і Україною. І зараз дуже правильна позиція нашого руководства країни, руководства воєнно-морських сил, вже нового. Я дуже радий, що мій сослуживець і випускник Чорноморського училища зараз командує флотом України. Я вас призиваю задуматься и по-мужски сделать свой выбор.
или стоять до конца, стоять на том, когда осмысленно одевал офицерские погоны, когда осмысленно принимал присягу на верность народу Украины, когда осмысленно шел, зная о том, что за тобой народ Украины, за тобой страна, и что вся Украина сейчас смотрит на этот вопрос, на вас. Я не буду призывать, как бывший командующий, и покупать вас всякими благами, потому что офицер, я так понимаю, не продается. Он выбирает для себя единый путь – умереть за Родину, если это понадобится. Выбор Березовского – это его выбор. И если это ваш выбор, не надо пропагандировать эти неофицерские качества другим людям, когда вы призываете принять присягу несуществующего по Конституции Украины, несуществующего государства. Есть только автономная республика Крым в составе Украины. И это подтверждено всей международной общественностью, всеми конституциями и всеми другими правовыми актами. Я перед собранием вам дал очень нормальный офицерский совет. Если вы придерживаетесь другого мнения или какие-то другие личные вопросы повлияли на ваш выбор, имейте смелость и мужество сказать: я не выдержал, я ухожу. Потому что чисто по-офицерски, по-человечески, чем дальше вы пойдете по той стезе, которую выбрали, тем будет хуже для вас. Потом вы это поймете. Я сейчас понимаю, что вы действуете, ну, неосознанно, можно сказать. Каждый человек имеет слабость, имеет какую-то ошибку. И я, как человек православный, я просто прощаю вас, потому что вы слабый человек. Давайте. Товарищи офицеры, подполковник Щипцов, у нас есть честь и присяга. И я думаю, что мы не должны ничего предавать, никаких автономных Крым и все остальное. Нам потом смотреть своим детям в глаза. Что стосується регламенту службової діяльності, всі ми залишаємося на своїх штатних місцях. Пункт управління працює в штатному режимі. Управління військами здійснюється відповідно до існуючого регламенту. Військова рада військово-морських сил легітимно керована, свою позицію висловила. Тому я ще раз закликаю до всіх, у разі здійснення наступних таких провокаційних дій, ми повинні бути всі разом, не допустити кровопролиття, не допустити смертей та травмування особового складу.